Рішення Путіна про визнання документів ОРДЛО якраз у той час, коли в Мюнхені міністри нормандського формату обговорювали реалізацію мінських домовленостей, показує, по-перше, підступність цього рішення, тому що це фактично вихід з мінського формату. Тому що я, до речі, не згоден категорично із колишнім міністром Грищенком щодо його коментаря, як він оцінює це рішення, мовляв, Росія з гуманітарної це місії зробила, що вони чогось там хочуть досягнути. Да Путін робить те саме, що вони робили в Абхазії і в Осетії у Республіках Грузії. Спочатку пороздавали паспорта російські, а потім пішли у 2008 році, захопили цю територію під захистом, під приводом захисту російськомовних граждан і русських граждан з російськими паспортами. Сьогодні перший крок – це визнання їхніх документів. Завтра пороздають російські паспорта, а післязавтра ведуть туди війська. Це фактично, я вважаю, це вихід Путіна з мінського формату переговорів. Ми одразу казали, що цей мінський формат не відновлює головної, не досягає головної мети відновлення територіальної цілісності України. І до речі, на Мюнхенській конференції німецька канцлер визнала помилку, що вони поставили політичні питання попереду вирішення безпекових питань. А ми наполягали завжди на тому, що неможливо ніякі вибори на Донбасі, поки не виведені російські війська, не складена зброя і не прикрита кордон. Президент Порошенко проявив слабкість, підписав ці абсолютно антиукраїнські мінські угоди. Тут, а всередині суспільства розказував одне, назовні розказував зовсім інше. У підсумку потрапили в пастку, коли побачили, що мінський формат абсолютно не працює. Брехня ніколи не працює. Тому треба завжди говорити правду, незалежно від того, вигідно чи не вигідно. Коли я кажу, що блокування вугілля – це не вигідно для України, то я кажу правду. Вигідно це мені як політику чи не вигідно? Тому що я маю керуватися, і президент у першу чергу має керуватися не рейтингами, не політичними розрахунками, а інтересом держави. Чи вигідно це українцям, чи посилює це державу, чи отримують українці від цього плюси. І тільки під такою призмою приймати рішення, а не під призмою, скільки тобі лайків поставили у Фейсбуці. Да до чортової матері ті лайки у Фейсбуці і коментарі. Тому що реальне життя це зовсім інше, ніж життя у Фейсбуці. Тим більше ми знаємо, скільки там ботів. І тому мінські домовленості мають, вони, видно, що це мертвонароджене дитя. Навіть якщо воно й виконало якусь там функцію, зупинило наступ, ми сьогодні бачимо відновлення бойових дій і щодня гинуть наші військові. Тому ми наполягаємо на тому, що формат переговорів має бути будапештський. Сторони, які гарантували нам в обмін на здачу ядерної зброї недоторканність, мають виконувати ці домовленості. Рішення Путіна про визнання документів ОРДЛО показує, що Путіна не зупинять жодні мінські домовленості. Ми наполягаємо на тому, що Сполучені Штати мають укласти з Україною пряму військову угоду поза межами НАТО, так як у них є угода з Афганістаном військова, з Ізраїлем і з багатьма іншими країнами. І таким чином продемонструвати виконання Будапештського меморандуму. Крім того, Сполучені Штати повинні надати оборонну зброю для України. Це єдина можливість зупинити Путіна, тому що завтра Путін просто, ми вважаємо, це фактично анексія. Рішення про визнання документів ОРДЛО, це як анексія була Криму, отак сьогодні анексія частини нашої території на Донбасі. Далі можна... І тому, пане Розумов, найголовніше, ми наполягаємо на тому, що мають бути розірвані дипломатичні стосунки з Росією. Почули.